950 спортсменів. Таку рекордну кількість учасників зібрав чемпіонат Дніпра із плавання. Протягом 3 днів у міському турнірі змагатимуться дітлахи, молодці, дорослі. Вони виборюватимуть медалі у різних видах плавання – кролі, брасі, батерфляї, на спині та в естафетах. Першими на водні доріжки спорткомплексу «Метеор» вийшли дітлахи. Бачив змагання наш В'ячеслав Коліш. Спринтерська 100-метрівка вільним стилем – родзинка будь-якого турніру. 10-річна Карина Кос краще за усіх впоралася з цією дистанцією серед дівчат. З перших і до останніх метрів вона не залишила жодних шансів суперницям. Каже, тут найголовніше – правильно розподілити сили на дистанції. 50 треба, немного медленніше плити, і всі останні 50 рубасить в повну силу. В іншому виді плавальної програми на спині першого фінішу дісталася юна Таїсія Лагуненко. Дистанцію у 50 метрів вона здолала за 33 секунди. Дівчина 7 років займається плаванням та вже знає, як перемагати. «Во-первых, там треба добре зробити вихід, старт, щоб працювали ноги і руки. Треба бути впевнено вперед до своєї цілі». Серед хлопчаків 50-метрівку на спині виграв вихованець обласного училища фізкультури Олексій Мороз. У фінальному запливі він встановив особистий рекорд – 39,63 секунди. 10-річний хлопець розповідає, на цьому не збирається зупинятися. «Я зробив хороший вихід на старт, потім я помітив, що мене починають доходити, ускорився і приплив першим. Мечтаю стати олімпійським чемпіоном. Загалом на чемпіонат Дніпра із плавання завітала майже 1000 учасників. Це рекордна кількість спортсменів, стверджують організатори змагань. Багато дітей, що радують. На сьогоднішній день 950 учасників з'явилось на 2 блоки. Тобто це, в принципі, для чемпіонату міста рекорд. Ми якби підводимо такий небольшой ітог роботи тренерського колективу, звісно ж, школ в частності. Клубов, увидеть, хто працює після карантину, скільки дітей плаває. Міські змагання з плавання триватимуть у басейні «Метеор» ще 2 дні. За цей час різновікові спортсмени розіграють першість у понад 30 видах програми. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».